Із загиблими воїнами прощаються у Свято-Георгіївському храмі міста Хмельницького. Першого проводжають в останню путь Василя Слободу. Цього місяця йому виповнилося 52 роки. У військового залишилися дружина та двоє дітей, для яких він був люблячим батьком, розповідає товариш Петро Трембач. У війську воїн служив із сином. Заради сина він пішов туди, знайшов його, там його перевели в ту саму частину, де він син служив. Загинув Василь Слобода на харківському напрямку, розповідає знайома Тетяна Погоріла. Каже, він деякий час працював у спецкомунтранці. Потім був період, коли він був за кордоном на роботі. І так спочатку повномасштабного вторгнення він приїхав і для себе таке прийняв важливе рішення. І більше 2 років він був на передовій. Пішов і потім прийшов відпуск 5, і потім я йду до своїх побратимів, я не можу тут сидіти. Пішов. Василь каже, був товариським. Він знав його близько 20 років. Хороша людина, ніколи нікому нічого не відказав. Щось як треба, поможе. Любив перебачити. Другим прощалися із 39-річним Олегом Нагорним. Він вступив до лав Збройних сил України у лютому цього року, розповідає родичка Галина Гайдук. Загинув на харківському напрямку. Своєї сім'ї захисник не мав. Батьки помирали рано, мама, потім тато помер. Сестри тут нема. Цивільна дружина була, яка померла десь 3 неділі назад. Дітей в нього немає. Олег Нагорний проживав у Хмельницькому. Літо в дитинстві проводив у селі в бабусі, розповідає товариш Юрій Яцишин. Любили рибалити, відпочивали. Він був хорошим, надійним другом. Все слухався, виручав, допомагав. Тяжкі для країни часи. Він знайшов у собі сміливість, мужність. Не побоявся і став на захист нашої країни. Обох військових поховали у Хмельницькому на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.